Першою йде бойова розвідувально-дозорна машина. Противник зайняв першу лінію. Сили Збройних сил України підтягують броньовану техніку до місця бойової сутички. На цій фазі навчань бойовими снарядами не стріляють, використовують дистанційну систему «Лазертаг». Тобто на бійцях та техніці встановлені сенсори, які блимають та фіксують влучання. А на гарматах та стрілецькій зброї – передавачі, які імітують постріли. Умовний ворог підтягує важку техніку та піхоту. На гранично низькій висоті удар з повітря завдають гелікоптери. В наступальних діях прописаний маршрут. В разі відхилення від нього війська повертають назад та починають атаку ще раз. Напевно, десь не повезло командиру бригади, тому що деякий час мені що, я його зупиняв, повертав обратно, роз'яснював, показував, розказував і командирам підрозділів. Навчання ще не закінчилося, вони ще продовжуються, але я впевнений, що результат буде тільки позитивний і тільки на плюс. Декілька кілометрів пройдено. Наступний пункт, де сконцентровані сили противника обстрілюють зі всіх типів бронетехніки. На декількох віражах наносять удар з повітря штурмовики Су-25. Засідку ліквідовано, Збройні сили України просуваються далі. Ну, для мене це нове, я перший рік служу. Займали оборону, відбили наступ, самі перейшли в наступ. Ну, контратака. Допомога піхоті, прохід, заняття, відбиття своєї території подальшого. Завдання виконано, ворог подоланий, позиції зайняті та укріплені. Тепер дії командирів рот, підрозділів, батальйонів та особового складу проаналізують та оцінять. Ці бригадні навчання організовані в рамках міжнародних навчань «Об'єднані зусилля 2021». Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаївщина.